Реставрація в Одесі скасовується. У програму президента України «Велике будівництво» не увійшов жоден із запланованих об'єктів. Своєї черги чекали будівлі Одеської філармонії, художнього музею і згорілого музею морського флоту. До списку Мінкульту увійшли 109 об'єктів культурної спадщини з 211. У міністерстві пояснили це тим, що більшість не були розглянуті, адже вони є комунальною власністю, а це суперечить порядку відбору будівель. Зазначу, Володимир Зеленський анонсував реставрацію філармонії у вересні минулого року під час свого візиту. Крім того, подивитися стан пам'ятки архітектури приїжджав міністр культури України Олександр Ткаченко. Тоді, як голова Одеської обладміністрації Максим Куци заявив, що для прискорення процесу виставить на розгляд зміну статусу театру на національний. Але, схоже, зробити цього не встиг. У прес-службі Мінкульту повідомили, що під час відбору об'єктів для реставрації була проведена експертна оцінка необхідності початку ремонтних робіт. На першому місці за важливістю опинилися Семінарська церква в Чернівцях, а Онуфріївська вежа в Києво-Печерській лаврі та замковий комплекс у Львівській області – на другому і третьому місцях відповідно. Цього року рятувати одеську архітектуру від руйнування, здається, ні міська влада, ні державна не планують.